Росії настав час припинити брехати. Так, Держдеп США прокоментував заяву міжнародної слідчої групи у справі про збиття Боїнга над Донбасом. Вашингтон повністю довіряє висновкам фахівців, йдеться у письмовій заяві речниці Гізер Нойерт. Відомство знову нагадало Кремлю про вимогу Радбезу ООН співпрацювати для встановлення винних у злочині і відзвітувати про свою роль у ньому.